Дві нові станції метро у бік аеропорту у Харкові мають намір побудувати протягом 4 років. Будівництво підземки у Харкові продовжать наступного року. За кошти Європейського банку реконструкції розвитку, Європейського інвестбанку і міста планують побудувати дві нові станції, електродепо та закупити 85 нових вагонів. Сьогодні у міськраді підписали угоду про підтримку проєкту продовження метрополітену у місті Харкові між Харківською міськрадою та Європейським банком реконструкції та розвитку. Документ, що підтверджує домовленості з надання кредиту на продовження будівництва підземки у місті, підписали харківський міський голова Геннадій Кернес і директор ЄБРР в Україні Шевкі Аджунер. Завдяки цьому Харків отримав 160 мільйонів євро на продовження будівництва Олексіївської лінії метрополітену. Другу частину кредитних ресурсів, також 160 мільйонів євро, надав Європейський інвестбанк. Відсоткова ставка за кредитом у середньому 1,5%. За інформацією очільника міста, міськрада отримала рішення Кабінету міністрів Верховної Ради і відповідне розпорядження підписано президентом, що 50% компенсує держбюджет, 50% – міський бюджет. З міського бюджету буде виділено до 80 мільйонів гривень. Термін реалізації проєкту – максимум 3,5 роки, повідомив Геннадій Кернес. За його словами, харків'яни, які проживають у зоні будівництва метро, будуть відселені, але ринок на Одеській не входить у цю зону. Для реалізації цього великомасштабного проєкту місто отримало держгарантії, тому міське майно у заставу не передається, розповів міський голова. Харківські школярки, п'ятикласниця Дар'я Булуй і семикласниця Поліна Берест перемогли у міжнародному мовно-літературному конкурсі учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. Про конкурс та участь у ньому вони розповіли у програмі «Персона» на телеканалі «Р1». Про конкурс вони дізналися, що у молодшій школі, розповідає дівчата. Зважаючи на їх успіхи у навчанні, вчителі запропонували їм випробувати свої сили та взяти участь у мовно-літературному змаганні. Діалоги, виступи перед аудиторією, твори, завдання конкурсу у різні роки різняться. Втім, його теми пов'язані з творчістю Тараса Шевченка. Цьогоріч потрібно було написати виступ перед аудиторією у формі звертання. Дівчата розповідають, обсягу у 2 сторінки було замало. Хотілося висловити набагато більше. Мені дуже подобається творчість Тараса Шевченка, і здебільшого його думки співпадають з моїми поглядами на життя. І навіть в Кобзарі я іноді можу знайти для себе підтримку, якісь думки, що допоможуть мені в майбутньому. Бо дійсно Тарас Шевченко – це та людина, той пророк, що на 150 років уперед міг продумати життя людини і дати їй поради на кожен випадок. Патріотизм і віра, мабуть. Віра та надія на кращу долю, на краще майбутнє, любов до рідної землі, до рідного краю, до рідної батьківщини, до того, як саме Шевченко ставився до своєї рідної землі. Він любив її всім серцем, хоча і перебував деякий час на чужині. Мені здається, саме це є успіх. Це коли прив'язаний до своєї батьківщини, коли розумієш, коли ти патріот і коли в тебе в голові дуже багато міркувань над тим. Я навіть не знаю, як описати це словами, тому що моя любов до рідного краю настільки сильна, мабуть, як і сам Шевченко любив Україну. Більш детально про конкурс і не лише дивіться у програмі «Персона» на телеканалі «Р1». Зустріти Новий рік разом запрошує ТЦ Барабашово харків'ян і гостей міста. На Барабашово підготували низку святкових новорічних заходів. У програмі виступ зірок, новорічний ярмарок з фудкортом, різноманітні конкурси з призами і святкові події. Новорічний майданчик на території торговельного центру Барабашово розпочав роботу у День Святого Миколая. Не лише торговельний центр, а й місце для проведення свята. У якості святкової новорічної локації Барабашово виступає вперше. Найбільший у Східній Європі торговельний майданчик розвиває філософію соціально відповідального бізнесу, кажуть у адміністрації ТЦ Барабашово. Перший захід, що символічно у День Святого Миколая, для однієї з найменш соціально захищених категорій – дітей з малозабезпечених родин, малечі з дитбудинків і дітей-учасників АТО. Для них влаштували розважальні заходи з подарунками і сюрпризами. Перший раз за історію, мабуть, ринку Барабашова у нас організовується новогодня ярмарка з 19 декабря 2017 року по 7 января 2018 года. По сути, это новогодние празднества, растянутые на 20 дней. У нас будет несколько ключевых дат, начиная с Дня Святого Николая. Эти мероприятия будут пересекаться с социальными программами. На протяжении этих дней у нас будут выступать различные артисты, будут проводиться различные развлекательные мероприятия, как для детей, так и для полностью семей. В новогоднюю ночь у нас выступают Тамерлан и Алена. Всех приглашаем.
Окремі програми на новорічній локації ТЦ Барабашова заплановані і на 23, 24, 31 грудня та 7 січня. Зокрема, 23-24 грудня відбудеться конкурс «Снігурення». Крім того, на всіх очікує безліч цікавинок. Будуть різні фотозони, які на протязі всього року будуть напоминати людям о нашому веселому празднику. Буде дуже багато анімацій. У нас буде ще конкурс «Виставка собак», тому що наступаючий рік – це рік собаки. Ми в своєму празднуванні постарались учесть всі нюанси. Поэтому еще раз вас всех приглашаем. На новорічному майданчику, крім святкових заходів, які проходитимуть щодня, з 10 до 21 години буде працювати фудкорт і новорічний ярмарок. І вже зараз у соцмережі на офіційній сторінці ТЦ Барабашова можна виграти 100 квитків до фан-зони на новорічний концерт, автограф і фотосесію зірками та інші призи.